Навчання, дозвілля і самоорганізація. Молодь Хмельницького хоче мати власний простір. Місце на кшталт хабу, в якому можуть збиратися молоді люди і вирішувати нагальні питання. Анастасія Козак вже 2 роки голова студентської ради ХНУ, тож добре знає, як часто молоді потрібен власний простір. Ми там маємо якийсь стосунок до адміністрації чи тому подібне, ми можемо знайти приміщення, знайти ресурси, кадровий в тому числі. Ось. А якщо це просто хтось з числа такої середньостатистичної молоді, або ініціативний школяр, студент, чи просто небайдужа людина, яка на роботі, а після 6-ї хоче чимось себе зайняти, йому важко. Йому важко це все знайти, продумати, тому що немає де запитати поради, немає де знайти якоїсь підтримки і взагалі почути якусь покрокову інструкцію. Організатори круглого столу переконують, такий центр стане каталізатором для залучення різноманітних інвестицій до молодіжних ініціатив краю. Адже молоді, а це за визначенням людей віком від 14 до 35 років, у Хмельницькому більш ніж достатньо. Колонки, проектор, екран, стільці, стільчики та комп'ютер, тобто ті всі речі, які нагальні для проведення якихось певних заходів. Крім того, це можливість використовувати його в якості хаба. Тобто це інтернет, це зробити каву, це попрацювати, познайомитись з різними людьми. Аби такий центр стартанув, потрібно небагато приміщення. Варіантів у Хмельницькому аж 3. Кінотеатр Шевченка, будинок молоді Проскурів та Кам'янецька 63. Останній найбільш вірогідний. Вже більше року це приміщення, воно ніяк не використовується, воно знаходиться на балансі комунальних нежитлових приміщень, і тобто за нього зараз він пустує і платиться комуналка. Вже плануємо влітку наступного року повністю реалізований та сформований молодіжний центр, який буде зі своїм приміщенням, в якому буде вже повністю прописана структура, що він має робити, як. Міністерство молоді і спорту України допомагатиме цій ініціативі, переконує його представник, котрого теж запросили на обговорення. На сьогодні немає чіткого визначення, що таке молодіжний центр, не закріплено порядок їх створення. Міністерство молоді та спорту наразі було розроблено національний знак якості молодіжних центрів, який базувався на знаку якості молодіжних центрів Ради Європи. Нині готують і типове положення про молодіжні центри, і навіть законопроект. Наталка Бахамент, Олександр Галян. Новини телеканал ТВ7+.